9 квітня до Львова із робочим візитом прибули представники міжнародної католицької благодійної організації «Kirche in Not». Це офіційний благодійний фонд апостольської столиці, який в Україні допомагає вести душпастерську діяльність, а також підтримує проекти, пов'язані із релігійною освітою, католицькими медіа і відновленням католицьких сакральних споруд. Після повномасштабного вторгнення Росії до України «Kirche in Not» почала збирати дані щодо потреб католицьких релігійних осередків в Україні, які допомагають вимушеним переселенцям. Також організація займається пошуком благодійників по всьому світу, які б могли допомогти українцям. Представники головного офісу організації Магда Качмарик і Марко Менкалія відвідали усі осередки для біженців на території Львова та околиць, якими опікується католицька церква. Там вони зустрічалися із біженцями та волонтерами. Зокрема, пані Качмарик відвідала бенедиктинський монастир у селі Солонка біля Львова, парафію святого Яна Павла II у Сокільниках, а також будівельний майданчик, на якому тривають роботи із зведення жіночого притулку дому для жінок у кризовій ситуації, якими опікуються сестри Альбертинки, а також притулок для чоловіків, якими опікуються брати Альбертинці. Також представниця «Kirche in Not» разом із архієпископом М'ячеславом Мокшицьким відвідала один із найбільших осередків прийому та розподілення біженців у Львівській архідіоцезії – це паломницький дім блаженного Якова Стрепи у Брюховичах. Тут не лише дають біженцям дах над головою, а й уділяють психологічної та медичної допомоги, а також допомагають із виїздом за межі країни на час війни. Представники Папського благодійного фонду мали змогу поспілкуватися із тимчасовими мешканцями осередку, побачити, в яких умовах вони проживають, почути їхні історії і навіть послухати невеликий дитячий концерт. До речі, двоє з його учасників походять із багатодітної родини, що дивом врятувалося з Маріуполя. Представники організації «Kirche in Not» кажуть, що дуже вражені побаченим і обіцяють допомогу. Наші діти хочуть подякувати за все, що правда тут маємо, що отримали. Дякуємо тут архієпископу, дякуємо, правда, тут пані Магді, правда, «Kirche in Not», правда. Дякую всім жертводавцям. І наші діти такі маленькі солодощі зі Львова, правда, придають. Але, користуючись нагоди, хочу подякувати тут нашому отцу Владиславу, директору цього центру і всім волонтерам за їх турботу, за їх працю, опіку над вами. І вас також сердечно вітаю, бо я знаю, що ваша ситуація не є дуже легка. Ми всі переживаємо і цю важку ситуацію, яка є. Відбувається тут, у нас, в Україні. Молимося, щоб швидко ця війна закінчилася. Voglio ringraziare per l'accoglienza. Так, ми хочемо Богу дякувати за те, що ми є тут серед вас і хочемо допомагати, як можемо. Ми не маємо засобів фінансових своїх власних, але ми хочемо розпізнати потреби тут, які маємо на цій землі. E sono molto importante quello che noi ascoltiamo, quello che noi vediamo. Це дуже важливо, те, що ми зараз бачимо, те, що ми розмовляємо з вами, щоб ми потім могли це все переказати різним організаціям в різних країнах. Ви почули, що від 24 країни ця організація працює, доброчинні якісь фінансові установи, яким будемо розповідати ці потреби, які маємо сьогодні в Україні. Дякую.